знову на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова клубна покатушка. Сьогодні у нас зібралося вже більше машин. В основному це у нас патріки, навіть один передньоприводний є, один компас МК, як завжди, Юра з нами. Ну і два гранди сьогодні. Подивимось, що ми зможемо на нашому старому маршруті, коли сніг, дощ, багнюка. Тож залишайтесь на каналі, дивіться, сподіваюся, вам це відео сподобається, як завжди. Діліться своїми думками в коментарях. Всім гарного перегляду і погнали. І першою перешкодою, як завжди в наших покатушках біля Дісни, то є ось така канава з калюжею і з таким уклоном. В принципі, різким, зразу з калюжі треба піднятися. Майже всі проїхали по цій перешкоді, тож дивіться далі, хто як її долав. Зараз наш айтішник в своєму, так би мовити, пенсійному стилі буде проходити цю перешкоду. Машина в нього вже не патріота, триоклок, але все одно осторожничає, щось боїться. Ну нічого, вигріб і поїхав далі. Це гарний приклад для тих, хто хоче, може, з нами прийняти участь у покатушках, але не лізти в якесь багно і все інше, що завжди можна об'їхати і поїхати нормально. Ось ми підійшли до найцікавішого переїзду цієї перешкоди від нашого Леоніда Крюка, який, як завжди, щось цікаве зробить зі своєю машиною. Тож дивіться, що в нього вийшло і як то вийшло епічно. Леня, що ж ти позориш патріота? Так, ну що, в лучших традиціях топ-гіра ми, мабуть, кидаємо льоню. Ідемо далі. Льоня, а ти можеш якось по-іншому їздити? Коротше, трошечки підірвали бампер, як завжди. Начальників багато, а один працює. О, скільки стоїть, командує. Ось ще якийсь в червоному капюшоні. А одна людина копає. Зараз буде евакуація. Трішечки вперед потягнемо, Льоня підкопає і тягнемо вперед.
ці новітні технології. Багажник сам відкрився, трос сам начепився, все автоматизовано. Це AirPingels гараж. Ні, зніми шакл і просто накинь на крюк. Зверху так? Да. Так. Хай їде, да? Ага. Льонь, лопату забирать, я так розумію. Та не лізь руками, лопатой. Вигріби. Та я бачив. Ну підкрилки, він каже, що в нього і так він ледь тримався. Ну, а він зараз його загубить або доламає. Підкрилок не загубить. Йому підкрилок гнучкий. Тут головне, щоб бампер. Підкрилок гнучкий, Стас. Головне, щоб бампер не відірвався. Трішечки таке бойове поранення. Льоня, ти срацей? Моргнеш фарами. Все, Льоня в машині, можеш потрошку тягнути його. Давай. Ви наставляли своїх корчів, дивись тут. Так, ну що, дивимось, що тут. Ну, трішечки поранення бойові. Але так, загалом, тільки підкрилочок передній. А є синій? Стяжки є. От, Льоня, ти сколько їздиш, у тебе, короче, болезнь. Не общайся з ним, блядь. Витя, в следующий раз одівай презерватив. Значить, я буду приїжджати. Тому що, блядь, Льоню зарази. Та при чому? Це образно. Метафора, так, метаморфоз, я не знаю. Школу якраз говорю. У мене губа відривалася, в мене передні бампери не сіли. Ти мені поясни, на якій машині в тебе не відривався бампер. Просто ти тоді ще не вмів. Мідь, просто в тебе губа слабкіша, ніж у нього. Тому він бампер відірвав. У мене просто спеціальна губа, вона все знімається. Я трішечки ремонту. О. Зараз трішечки поремонтуємось, їдемо далі. Запорука гарних покатушок, як показує практика, це гарний тамада і веселий конкурс. А конкурси можна знайти навіть в самих неочікуваних місцях. Отак от вибрали колію, засадили машину на пузо і тепер будемо розважатися, дивитися, хто її буде витягувати. Одразу скажу, в принципі цю колію ходом можна було на трейл-хоки пройти без проблем. Але в мене там тоді стояла нижча резина 225x65 і я в принципі пробував не ходом пройти, а в натяг. І отак от задніми рычагами зацепилося, пузом сів. Гарний приклад того, що все одно на всі там понижайки, блокування задні, коли ви засадили авто на пузо. Вас може витягнути тепер тільки ваш вірний друг, який поруч.
таких ситуаціях бажано мати динамічний трос. Він дозволить висмикнути ваше авто із паски і завдати йому якомога менше шкоди. Бачите на відео, як він розтягується, а потім стискається, що додає ще плюс зусиль для того, щоб висмикнути вашу машину. Яка гарненька машина. Тепер можна назад повернути. Друг спас друга. Ну, красивий. Після мене вже поїхали гранди. Перший у нас 3-літровий дизель гранд. Другий буде 3,6 бензин. Молодець. Так, а тепер Віталя на своєму новому гранді. Хорош, хорош. Так, Патрік не поїхав. Це передній привод у нас. От так от Віталька може. Леонід після відірваного бамперу не дуже хоче. Субарік теж поїхав по легшому путі. А от там на горизонті Юрчик. Подивимось, куди зараз пан Юрій поїде. Ні, об'їжджає. Так, це у нас Кирюша айтішник їде. Давай. Грибе, грибе. Молодець, Кирюша, молодець. Ось ми під'їхали до чергової перешкоди, тобто схил, під'їжджаємо до нього і з місця треба на нього виїхати. В принципі, воно здається на відео, що він не такий ж і великий, але складності певні є. Ось так долає цей схил Гранд Чирокі 3-літровий дизель. Ось це той самий схил, але з іншого ракурсу. Патрік його теж здавав без особих зусиль. Ну, в принципі, як показує практика, головне, щоб була нормальна гума і покладка між кермом та сидінням. Yeah.
Льоня, я тебе прошу, акуратніше, друже. Це вже інший схил, він трошки більш крутий, і внизу є невеличка діагоналка, тож дивіться, що вийшло у нас. Зараз в тебе буде можливість повторити. Кирил трохи схитрував цю ситуацію, треба було ближче під'їхати, про що йому в рацію казали, і звідти стартувати, але нічого, вибрався, то й вибрався. Я розбив калюжу, тепер Мітя туди. Юрчик, як завжди, по лайту. Хорош. Айтішник Кирюша. Кіря, а он прав, ти сказав, після дізеля поїдеш. Що ти в пісочник заліз? Я сюди поїду. Коротше, ти не тримаєш своє слово, так? Да? Компас. Компас проїхав, тебе принизив. Що-то я так дивлюся, Кирюша, резина дешевеет и дешевеет. Це людина, яка не тримає свого слова. Стас, ну хоч ти за нього відповіси там щось. Спроба номер 3. Чо? Так сюди спуститись і... Ліба сюди. Ну я на Патріоті, я б сюди поїхав. Там по підвіточками там. Ні, по підвіточками не треба, там я... Там ще льот я не зібрав. Да. Кіря, тобі точно трейлхок продали?
Стас, підскажи йому, що робити. Та що там сьогодні Боня якось так все об'їжджає, нікуди не заїжджає. У мене фобія заднього бампера, що присутствує. Як, кстати, на Патріки жодного разу його не відривав, блядь, на двох. Та ж, ну, якби, знаєш, це після того, а не на того, перед тим, як нагору вилітати, так може б я теж і не зорвав. Так, ну що, це як там Віагра співала? Моя попитка номер 5? Кіря, в мене зараз пленка вже закінчиться. Ні, він вже неправильно почав. Щось, коротше. Отак от. А компас виїхав з першого разу. Кіря, здай більше назад і вже ходом виїжджай, не виїдеш ти так. Ти коли в лужу заїдеш, тоді газ давай, передніми колесами, коли в неї заїжджаєш, тоді навалюй. Включи той грязь і сніг. Навалюй. Бля, він не вміє навалювати. Так. Ой, майже з місця заїхав. О, оце з місця виїхав. На 3,6, кажуть, не їде 3,6. Потрохи. Коли на гранді в тебе немає зайвих запчастин на передньому бампері, то можна і так. Потрохи, потрохи. На сигареті. Ну давай вже, неси, все нормально. Він коду вон Лореда, просто знаю, там, понятно, ну, типа думаю, як на Патріках трейл рейтед, понял? Да. Чувак заплатив бабок и поставил себе хрень какую-то. Для меня Лореда это МП-20. Да, я знаю. Коли друг в тебе настоящий друг і допомагає тобі після того, як ти замурзався. Що? Ремонт черка в польових умовах. Головне, що з пивом. Трішечки рішочку погнули. Ну, тоді в гаражі її поставиш. Вона як би треба оті. Головне, що все ціле. Там оно все добре. Короче.
Тетяня тут нові наліпочки, гарненькі такі. Ми, да, потихоньку. Вода Саня одразу вийшла, каже, де наша машина, тому смітні машина, ми підком. Кирюха, може скажеш пару-тройку слів? Що, катали чудово, день чудовий, компанія супер. Долучайтесь до нашої джип-тусовки, будемо раді усім учасникам спільноти, новим клубням і так далі. Завжди за чудовий проведений час. Льончик, а ти що? Як прокоментуєш сьогодні свої бампера? Крюків протестували нагідмінно. Ну, Льоня, як завжди ж з крюками. Так. Саня, Саня, ти з нами давно не був. Може, щось скажеш, пару слов? Як це давно? Як, що, як? До останній раз був. Ну, до останнього разу ти виїжджав. Ну що, круто покатали. Ще будемо катати. Чим більше людей ще було б. Чи машин 20, щоб було, бо взагалі прикольно було. Всім привіт. Вон у нас юне покоління підростає. Да? Хлопці, сподобалось? Так. Да. У папок будете машини забирати? Отжимати. А машина краще, ніж в телефоні сидіти? Артем, ти будеш у батька машину? Тьома, ти будеш у батька машину? Тьома, Тьома, ну скажи, у тебе у баті Субару, треба джипа і залишатись на Субару. І то. Про наше. Втихнули сьогодні класно, все було супер. Будемо збиратися почаще. Так, да, все добре, був перший раз, класно, понравилось, бомба. Ось, оце настоящий друг, товариш. Ти, это, габаріти мені теж помий, будь ласка. Ну, ще водички. Щиро дякую вам. Зараз заправлю ще водички. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду вдячний вам за ваш фідбек в коментарях. Може, напишете своє бачення, що вам сподобалось, що не сподобалось, що хотіли би ще побачити. Ну, а на сьогодні все. Слава Україні! Віримо в ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим захисникам і захисницям. І перемога буде за нами.